Як керівник Чернівецької обласної територіальної організації політичної партії «Народний фронт», мене також попередили, що у суботу у нас буде з'їзд, черговий плановий з'їзд, для того, щоб ми обговорили суспільно-політичну ситуацію в країні, для того, щоб ми почули наших міністрів, які були обрані, делеговані до Кабміну по квоті фракції «Народного фронту». Також я прозвітую і про роботу фракції, і поговоримо в наші внутрішньополітичні питання діяльності партії. Жодного питання щодо об'єднання з якимись політичними силами в порядку денного нашого з'їзду не стоїть.